пандемія у Європі виходить на фінішну пряму. Таке сподівання висловили у ВООЗ. Там вважають, що після спалаху омікрону та завдяки масовій вакцинації на континенті нарешті сформується колективний імунітет. І тоді вже можна буде скасовувати карантинні обмеження. Утім, чекати готові не всі. Напередодні одразу у кількох країнах Євросоюзу відбулися антикарантинні протести. Найгарячішою була ситуація в Бельгії. Там вуличний марш переріс у криваві сутички з поліцією. Як усе було, покаже Леся Красун. Каміння, видовбане просто із бруківки, летить у бік Європейської служби зовнішніх справ. Площа Шумана, де розташовані всі основні владні структури ЄС, перетворилася на поле бою. Вулицю затягло димом, лунають вибухи та людські крики. Протестувальники не церемоняться із правоохоронцями. Декому з поліцейських доводиться тікати від розлюченого натовпу на станцію метро. Безлади на вулицях Брюсселя почалися одразу після акції протесту проти карантинних обмежень. Хто почав першим – невідомо. Поліція твердить, мітинг закінчився і всіх мирно попросили піти додому. Натомість мітингарі розповідають, що своє прохання охоронці порядку підкріпили чергою із водометів та сльозогінним газом. Поліція повідомляє, що затримала 7 десятків протестувальників. Медична допомога знадобилася 3 демонстрантам та 12 правоохоронцям. Насправді ж постраждалих може бути більше, просто не всі мітингарі захотіли звертатися по допомогу до лікарів. На мітинг у центрі Брюсселя вийшло приблизно 50 тисяч людей. Багато хто приїхав із сусідніх країн – Німеччини, Франції та Австрії. Люди вимагають скасувати карантинні обмеження, обов'язкову вакцинацію та ковід-паспорти. Хочу повернути своє старе життя. Ми можемо ходити на роботу і працювати. Однак ми не можемо влаштовувати вечірки та якось розважатися. Єдине, що нам дозволяється робити те, що прибутково для уряду. Ми схожі на піддослідних тварин. У нас є заможні родини, багатії, Рокфеллери, які прагнуть заохотити цей світ. Вони хочуть, щоб людей було вдвічі менше, а я просто борюся за свою свободу. Не палиці та каміння, а коней та корів із собою на мітинг прихопили іспанські фермери. Людей на вулиці вигнала скрутна економічна ситуація, яка особливо загострилася за пандемічних часів. Працівники ферм та полів твердять, влада покинула людей на призволяще. Державна допомога іспанським аграріям така мізерна, що місцевим мешканцям дешевше купувати закордонні продукти. А пандемія ці проблеми лише помножила. Ми вийшли, бо хочемо захистити сільське життя, роботу аграріїв, тих, хто працює на землі. Якщо ми не зможемо трудитися, це буде кінець. Мітинг проти карантинних обмежень цими вихідними відбувся і в Барселоні. Учасники ходи масок не надягали, дистанції не дотримували. Люди кажуть, що втомилися від постійних обмежень і хочуть повернення звичайного життя. Це не пандемія, це пландемія, це чийсь хитромудрий і незрозумілий план. Його запровадили в усьому світі. Це чиясь жорстока і добре продумана кампанія із нагнітання страху. Щоправда, не всі підприємці в Європі так негативно ставляться до карантинних заходів. Так двоє братів із британського графства Кент вирішили власним коштом підтримати вакцинальну кампанію. У своєму ресторані відкрили пункт щеплень, а всі, хто зважиться на укол, безкоштовно пригощають запашним кебабом. Леся Красун, програма «Вікна», СТБ.